Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Сполучені Штати Америки планують виділити мільярдні субсидії виробникам напівпровідників для будівництва заводів Україні. Зазначається, що серед компаній, які отримують ці субсидії, будуть такі великі гравці на ринку США, як Intel і Таюан Semiconductor Manufacturing. Intel має проєкти на будівництво заводів на суму 43,5 мільярда доларів, тоді як TSMC планує витратити 80 мільярдів доларів на будівництво двох заводів. Крім того, інші високотехнологічні компанії, такі як Micron Technology, Texas Instruments, Global Fund Rise, також матимуть можливість отримати фінансування, якщо вони будуть відповідати вимогам. Зазначається, що оголошення цих компаній є попередніми і після цього буде проведена комплексна перевірка, після чого укладені остаточні угоди. Кошти будуть виділятися поетапно під час реалізації проєктів. Згідно з законом про мікросхеми, що регулює виділення коштів на субсидії, передбачено 39 мільярдів доларів на виробничі гранти, які покриватимуть до 15% загальної вартості кожного проєкту, до 3 мільярдів доларів на фабрику, а також надання позик, кредитних гарантій та податкових пільг.